поблагодарить всех, кто пришел сегодня на наше мероприятие. Для нас это действительно большая честь, что вы сегодня с нами. Для нас большая честь показать наши наработки, то, чего достиг Kernel в агропроизводстве. Почему мы начали этот проект Open Agribusiness и какие наши цели? Мы хотим, чтобы Украина производила 100 миллионов тонн зерна. И мы верим, что это возможно. И мы, в принципе, на своих полях, и многие вы на своих полях доказываете, что это тоже возможно. И для этого мы понимаем, что нужно объединяться, сильные должны помогать в чем-то там тем, кто чуть-чуть слабее, передавать свои технологии, потому что рост производства зерна – это рост наших с вами доходов, это рост благосостояния наших земель, наших семей, и это рост благосостояния Украины. Мы сейчас находимся на одном из новосельских пунктов Дружбы Новой. У нас порядка здесь 350 гектар земли, ну где-то больше 1000 опытов здесь находится. Данный участок мы специально посеяли под программу Open Agribusiness, под программу, когда мы своими исследованиями, своими результатами делимся с сельхозпроизводителями, чтобы они видели не то, что мы работаем, не тем, что мы работаем непосредственно в поле, а тем, что мы будем работать в поле завтра. Прийшли до висновку, що фермер, агровиробник завжди починає долучати своїх дітей до агровиробництва з маличку. І ми хотіли це зробити більш таким простішим шляхом, в одному місці показати всі активності, які можуть відбуватися в полі, і показати техніку, яка працює в полі, і показати наші партнери, продукти, які використовуються в полі, як вирощуються культури, і зробити якби таким коротким шлях, щоб батьки могли ознайомити своїх дітей з тим, чим вони займаються. Шлях агронома, ми його так назвали, в одному місці і за короткий проміжок часу. Дуже сподобалося, тому що все було дуже гарно організовано. Це вже не перший день поля Кернела, на який нас запрошують. Цю компанію ми знаємо давно, ми активно з ними співпрацюємо. Це зрозуміло, тому що один із флагманів українського аграрного ринку. Дуже сподобалася організація сьогодні поля та ті опити, які закладає компанія. Дуже різноманітні, на різних культурах, різні продукти. Чому ще нам сподобалось? Тому що наші стартові добрива, які використовує Kernel, вони йдуть як еталон. І вже на фоні їх різні інші препарати фірма випробує. В цілому досить доступний, цікава інформація для розвитку. Дуже багато цікавого того, що можна впровадити своє господарство. Дуже багато новацій цікавих, які впроваджує Kernel свої демополя, порівнянні із різними препаратами, як вони діють на культури і яка дія йде їхня. Зі своїм татом і мамою, сестрою. З татом. З папою. Мій тато працює директором, а мама – бухгалтером. Фермер. Агроном. Директор, комбайнер, тракторист. Маркетолог, бухгалтер. Директор. Кукурудза, соняшник, рапс, пшениця, яблуко, груша, кавун, тиква. Трактор, комбайн. Комбайн, трактор. Оприскуватись.